зайти. Где бы я была? Кіса, ти дуже ризикована, каскадерка. Киця каскадерка. Та вона не впаде. Не впаде, як хвіст трубою. Гляй, як обережно. Кицюня, ну. І назад. Не вийшло потрапити додому. Киця каскадерка. Кицюня. Ну, ти подивись, яка смілива киця. Ти ж не сообразлива. Хазяйки двері закрили. Киця, кись. Кс-кс-кс. Ну, чекай, коли тобі відчинять, тоді потрапиш додому. Не роби ризикованих трюків. Бай-бай.